подейкують, що Миколаїв – театральне місто. Чи так це насправді? Давайте запитаємо. Театри любите? Да, люблю. Як часто відвідуєте? Дуже рідко відвідую. На жаль, нема нормальних постановок. Тобто постановки професіональні, але трохи змінені і декорації, і такий морально-духовний посил. Тобто проблема більше в бажанні, чим в недостачі часу? Да, більше в бажанні. Театри відвідуєте? Да. А як часто буває? Ну, не так часто, як хотілося б, но... А є улюблені вистави якісь, можливо? Мені дуже подобалося. Останній раз смотрела «Свадебний маршрут». Дуже подобалося. Вистачає часу чи бажання? Часу, скоріше. А раніше відвідувала? Рідко. Не було бажання. Зараз є бажання, а часу немає. А як взагалі думаєте, з розвитком інтернету є майбутнє у театрі, в кіно? Уміншається, звісно. Ну, сподіваюся, що буде. Ви театри відвідуєте? Не, не відвідую театри. А чому? У вас часу не вистачає чи бажання? Мабуть, бажання. Більше бажання не «О, я якось, я вже не в цьому возрасті, що ли». Відвідуєте? Так. Да. В воскресенье опять пойду. А який театр ви маєте в виду? Взагалі, у вас є улюблений театр? Так, да, от этот. А як він називається? Ну, завжди був у мене театр Чкалова. Вот. А є улюблена вистава? Ой, ну, как бы, да нет, я что смотрю, то и люблю на сегодняшний день. Следующий спектакль смотрю, опять люблю. Вы театры відвідуєте? Не, девушка. Вы театры любите? Обожаю. Наші миколаївські відвідують да, часто? Да, да. А є улюблена вистава? Ну, в Моцарт-театрі чаще хожу, посещаю. Я практично всі вистави продивилася. А найбільш така, що запам'яталася, є якась? Ну, Леонардо в Моздрамтеатрі. От була «Мороза вчора» і «Последній» ми дивилися в феврале місяці. Театри відвідуєте? Ні. А чому? Нікогда. Вистачає часу чи бажання? Времени нету. Подрастем, найдем. Як думаєте, з новітніми технологіями, з інтернетом, чи є майбутнє у театрі? Театр завжди буде. Так? Да, так. Ви надієтесь на це? Навіть не сумніваюсь. Є майбутнє в театрі? Звісно, є. Майбутнє в театрах. Обов'язково. Без театрів просто немає нічого. Театр – це там, де формується артист кіно і образотворчого взагалі виду. Театр завжди був на любителя, там... Всегда, свой зритель всегда был у театра. Он и будет. И вы будете в театр ходить. И ты тоже с женой потом будешь ходить в театры. Вот, видишь, я же говорю.